Одна з ознак демократичного суспільства – це громадська діяльність. Її ще називають активізмом. Як правило, вона здійснюється на добровільній основі та безоплатно. Існує безліч видів та форм цієї діяльності, у тому числі студентське самоврядування в університетах. Є органи самоврядування на рівні структурних підрозділів, наприклад, факультетів чи то гуртожитків, а є на рівні всього університету. Вони можуть мати абсолютно різні назви, наприклад, студрада, студпарламент або сенат. І все це вважається виконавчим органом. А вищим органом студентського самоврядування в університеті вважається конференція студентів університету. Це представницький орган. Під час конференції розглядаються, обговорюються і приймаються рішення щодо найбільш важливих питань студентського життя. Вона проводиться у відкритому форматі, і там можуть бути присутні представники адміністрації університету, громадських організацій, органів державної влади та місцевого самоврядування. Журналісти, інші запрошені особи, але виключно як гості, тобто без права голосу. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке студентське самоврядування, як воно функціонує в Україні та чим може бути корисний досвід діяльності в ОСС. Що таке органи студентського самоврядування і семантично це дуже важливо розуміти. Це право і можливість студентів брати участь в управлінні закладом освіти. Чому це право і можливість? Тому що право – це як те, чим ти можеш скористатися, а можеш і не скористатися цією можливістю. Це перша частина, так? В управлінні закладом освіти. Що таке управління закладом освіти? Дуже простими словами. Це те, як я можу впливати на своєму рівні або через моїх законних обраних представників на те, наскільки якісно мені надається освітня послуга. Тому що освіта – це послуга, яка має надаватися якісно. І я, як її отримувач, і безпосередньо прикінцевий бенефіціар, маю знати і маю мати інструменти, як на неї впливати. Це така дуже загальна, та, як я намагаюся зазвичай пояснювати про студентське самоврядування. В системі органів студентського самоврядування КНУ існує такий, і діє дійсно такий орган, як контрольно-ревізійна комісія. Угу. Хоча, звісно, згідно з законом про вищу освіту, він має бути в усіх ЗВО. Розкажи, як виглядає робота КРК на практиці в твоєму університеті? Що таке контрольно-ревізійна комісія? Якщо дуже коротко, робимо аналогію з державою. В органах студентського самоврядування є 3 гілки влади – законодавча, виконавча і судова. Але в класичному розумінні ти не можеш судити студента. Хто ти такий, щоб провадити судові провадження? Так? Хто ти такий, щоб займатися судилищем, грубо кажучи? Тому в законі чітко прописано, що функція мета контрольно-ревізійної комісії є контроль за використанням майна і фінансів. Тобто от 2 частинки, які ми просто робимо. В університеті Шевченка я не знаю, як спокійно реагувати на те, як воно зараз все це рухається і куди воно там йде. Цей орган, він стає таким не просто контроль за фінансами і майном. У ці фінанси і майно відходить на інший план. І в університеті Шевченка зараз контрольно-ревізійна комісія займається розглядом скарг, апеляцій, розглядом будь-яких неправомірних дій, висловлювань різного роду, порушенням положення, порушенням будь-якого етичного кодексу, правил внутрішнього розпорядку. Є прецеденти, коли контрольно-ревізійна комісія у нас тлумачить положення. Є якась норма, і ти не зрозумієш, вона може бути протрактована з 2 сторін. І є контрольно-ревізійна комісія, яка просто тобі розказує, як ми будемо тлумачити. Просто є інколи проблема, що наша контрольно-ревізійна комісія в залежності від каденції не може зрозуміти, чи в нас там прецедентне право, чи зовсім інше, і чи ми працюємо за британською моделлю, чи за американською моделлю. І це все, таке синусоїда відбувається в діяльності. А можна сказати, що контрольно-ревізійна комісія, студради, студпарламенти, як би вони там інакше не називались в інших університетах, це вколиска, звідки потім виходять громадяни, які так само сумлінно, або навпаки не сумлінно, але з розумінням того, що вони роблять, будуть брати участь у політиці. Як ти вважаєш, наскільки це сьогодні ефективний інструмент, щоб зрощувати, щоб просто давати дорогу з тим активним студентам далі в житті, щоб вони там щось робили в політиці? У мене є зворотні питання. Знаєш, хто такий Михайло Федоров? А хто не знає?
Окей. Питанням на питання. Добре. Він вийшов зі студентського Запорізького. самоврядування. Так, я знаю. Він вийшов зі студентського самоврядування. Я б тут розширив цю тему і сказав би про те, що органи студентського самоврядування – це не тільки про формування свідомого громадянина, так, котрому не байдуже. Тому що ти в один момент починаєш робити трошки більше, ніж роблять твої одногрупники. Ну що вони роблять? Вони приходять на навчання і навчаються. Що робиш ти? Приходиш на навчання, навчаєшся, потім йдеш на засідання там, своєї студради, студентського сенату, студентського деканату, без різниці. Виконавчий орган, да? Або законодавчий орган, або ревізійний орган. Без різниці, як ми його назвемо. Ти починаєш робити щось більше, тому що тобі хочеться чогось більше. Да? Є така дуже крута там, фраза українська «бажайте більшого». І оці люди в органах студентського самоврядування, неважливо, з якою вони мотивацією приходять. Хтось приходить за контактами, хтось приходить за досвідом, хтось приходить за додатковими балами. Але вони вже хочуть щось більшого, і вони викладаються більшого. І далі от іде оцей злам системи про те, що я отак от бачу, а далі я можу мати оцей helicopter view. Тобто я можу бачити ширше. Є класні люди. О, я поїздив там, подивився. А я по універу менше з тим познайомився з людьми. І в мене тепер є крута тусовка, з якою я можу вийти з університету, вийшовши з університету, робити круті і важливі речі для держави. І що не менш важливо, люди, котрі виходять з органів студентського самоврядування, є на порядок більш кваліфікованішими і адаптованішими до роботи, ніж люди, котрі не були в студентському самоврядуванні. Тому що ти в студентському самоврядуванні переживаєш і Крим, і Рим. І тобі вже нічого не страшно. Та? Ти виходиш і такий, подія на 100 людей. Гайс, будь ласка, хоч кожного тижня організувати. Тому що тебе органи студентського самоврядування вчать мислити креативно. Це самоврядування. Тобто ти ні від кого не залежиш. Ти просто це робиш, тому що ти це хочеш. І оце такий, знаєш, я раніше пояснював, що спочатку йде шкільне самоврядування, як дуже класний етап, але дуже невнормований в Україні і дуже хаотичний. Далі є органи студентського самоврядування, які вже дуже тісно переплітаються з громадським сектором, бо дуже часто студенти паралелять, наприклад, там, хтось в ОСС, в Пласті, в Бурі, Repair Together, Free, хтось там був в Українській академії лідерства. І от воно це все переплітається, да, і потім ми по виходу вже там, через 4 або 6 років з університету людина, яка не просто там в 22, в 21 просто має диплом. Формальну, да, бумажку, яка дозволяє тобі далі рухатись. А в неї є ще оцей багаж. І окрім багажу, ще є купа контактів, які через 10 років будуть сидіти на місці Михайла Федорова. Я обирав університет за тим, як я бачу, наскільки там активне студентське життя. Для мене це було, я розумію, вивчити можна, я не знаю, чи так можна говорити, вивчити можна будь-що, але студентські роки треба прожити так, щоб ти їх на все життя запам'ятав в хорошому сенсі. У будь-якому випадку я просто бачу, що тут відбуваються якісь дуже великі заходи, і я хотіла бути частинкою цього. Тому наскільки, як на мене, наскільки активне буде студентське самоврядування, наскільки буде взагалі активно воно все показувати, що вони роблять, взагалі, наскільки буде більше, напевно, абітурієнтів, тому що студентам, напевно, студенти – це молоді люди, які хочуть, швидше за все, щось спробувати нове. Поки в них є на це час, сили і ресурси всі, то вони хочуть себе, я думаю, в чомусь реалізувати. І студентське самоврядування – це одне з найкращих, я думаю, рішень, що може бути взагалі для студента. Давай тоді перейдемо ближче до не до івентної складової, а до того, для чого взагалі студентське самоврядування було створено. Розкажи, пригадай, будь ласка, якісь приклади відстоювання інтересів студентів і їхніх прав у твоєму університеті. Приклади захисту прав. Використання російської літератури або російськомовної літератури. Це за час моєї каденції, як я був у виконуючому обов'язки голови студпарламенту. Це вже після повномасштабки, вибач, перебіг. Так, це вже після повномасштабного вторгнення. Ми запустили опитування по університету, де запитали про те, що «Hey guys, а у вас є там, наприклад, в списку рекомендованих джерел або літератури, тому що до кожного предмету, до силабусу вам має додаватися рекомендована література, яка вам може допомогти». І скажіть, будь ласка, чи викладачі використовують російськомовну літературу або російську літературу, тому що це може бути українська література, але російською мовою, що теж не має толеруватися насправді. Ми запустили, знайшли такі кейси, ми написали відповідне звернення до ректора, тому що для нас дуже важливо цей був
evidence-based approach, коли ми будували нашу діяльність на тому, що мали бути чіткі і обов'язкові докази. Тобто є скріни, є посилання, є там опублікована інформація. Ми скомпонували цей документ, відправили ректору, де сказали, дивіться, ми хочемо розібратися в цій ситуації. Далі у нас був великий круглий стіл, де була там частина адміністрації університету, викладачі, де були доведені факти використання російської або російськомовної літератури, де ми з ними говорили, і я зі своєї точки зору пояснював про те, що я не хочу, щоб мене навчали або наших студентів навчали російською мовою. Я не хочу, щоб студенти, котрі пережили окупацію або чиїх батьків просто які переживали тортури через російську мову, так, приходили на пари і їм викладали російською мовою, або їм давали читати якісь російськомовні джерела. І, очевидно, тут дуже важлива поправка. Це не стосувалося профільних предметів, де ти маєш це вчити. Наприклад, історія України, період Радянського Союзу, так, період радянської окупації. Ти маєш дивитися постери мовою оригіналу, так, до них є переклади. Або якщо це вивчення там іноземних мов, або якщо ви літературознавці, ви це вчите, тоді окей. Але якщо мені, як фахівцю, викладають російську мову, психологію, це не окей. Або соціальну роботу, або, не знаю, якщо це не мас-медіа і вам треба дослідити щось там з російського контексту, це окей. Але якщо ні, це не може тут може бути проблема браку просто джерел, да, і коли вони підбирають. А що вам в підсумку вдалося досягти? От після цього столу, після наведення доказів, був якийсь спротив, можливо, з боку якихось викладачів, або всі погодились і сказали, що да, ми дійсно припустилися помилки? Очевидно, завжди є ті, кому щось не подобається. І є оця тонка грань ейджизму, коли я професор, в мене 300 років педагогічного досвіду, і я буду доказувати про те, що я правий. Але мій аргумент є дуже простим і чітким. Є закон України про забезпечення функціонування державної мови як української мови. Є правила організації освітнього процесу. Є, врешті-решт, повномасштабне вторгнення і війна з 2014 року, і ці факти, проти яких ти не можеш йти. І ми живемо в Україні, ми живемо і виховуємо нове покоління, яке має мислити по-новому. Та по досвіду дуже багатьох європейських країн, або не тільки європейських, чомусь там прикольно мати свою мову та і розуміти її. Тому кінцевий випадок був в тому, що ці викладачі внесли корективи в свої програми, і частині з них там були дисциплінарні якісь навіть так провадження. Так. На сьогоднішній день існує безліч організацій, які в той чи інший спосіб сприяють розвитку студентського самоврядування. Такі організації можуть проводити різноманітні заходи як навчального, так і розважального характеру, створювати медійні проєкти, волонтерські проєкти і в той чи інший спосіб впливати на політичне життя в країні. Однією з таких організацій є Українська студентська ліга. Про неї зараз поговоримо детальніше. Українська студентська ліга, якщо дуже просто, це організація, котра створена студентами, управляється студентами і робить важливі речі для студентів. В цілому, десь організація працює на те, щоб студентство стало рушійною силою в усіх процесах і в усіх сферах життя країни. Да? Тобто, щоб студентство було видимим, щоб студентство було почутим і щоб студентство приділили належну роль. Я взагалі, коли вперше почала, я захотіла бути чомусь долагати до Української студентської ліги, я не знала, куди я йду, якщо чесно. Мені сказали, що це кудись, і я для себе думаю, це якась можливість якось, вийти з цієї бульбашки, під час якої, я була під час карантину, дистанційки, це все в якійсь бульбашці, в мене були якісь знайомі, з якими я гуляла, спілкувалася, але мені хотілося просто щось інше спробувати, тому я така, буду пробувати, якось стала делегатом, якось познайомилася з дуже багатьма людьми. Мені здається, я навіть не очікувала, що так може бути, але якась є вже мережа, у нас мережа, можна сказати, партнерів, друзів і самоврядування, які можуть нам допомогти, які ми можемо щось підказати, з якими можемо разом втілювати якісь проєкти, з якими можемо комунікувати щодо будь-яких питань, бо якщо щось буде якесь питання, яке стосується багатьох ЗВО, по самоврядуванню також, то ми можемо разом, я не знаю, як співпрацювати щодо певного позицію свою, також показувати і дивитись просто, як це відбувається в інших, також це набирати новий досвід від інших самоврядувань. Також, це дуже
Хорошо по нетворкінгу. Да. Студенти зазвичай це ті, хто не боїться говорити, але не менше того, вони не бояться діяти. Тому що гасло Української студентської ліги – це творимо кращий час. Далі там ще додають дуже часто разом, але це не офіційна частина, тому що чітко закріплено, да, що ми творимо кращий час. І творимо – це активна дія. Не творімо, не закликаючи, так? Не творили, не твориться кращий час. Ким він твориться? Ми творимо кращий час. І творимо його разом. Тому УСЛ зараз, насправді, це молода організація, але за 4 роки своєї діяльності вона розширилась вже до такого, що в неї є, здається, порядка більше 7 відокремлених підрозділів в містах України. В неї є близько 90 членів повноправних або асоційованих. Є громадські організації, які або там об'єднують студентство десь в регіонах, або працюють для студентів. І УСЛ виступає таким майданчиком, де молодь, бізнес, громадський сектор, і студенти за кордоном, українські студенти за кордоном можуть об'єднуватися і робити класні речі, тому що і партнерська база УСЛ, вона є дуже великою, тому що ми активно працювали і працюємо в цьому напрямку, щоб бізнес теж ішов на зустріч студентам. Тому що чому? Тому що це працевлаштування, тому що це майбутні кадри. І коли студенти бачать класний бізнес, який підтримує їхні ідеї, вони далі йдуть і працюють в ньому. Що таке конгрес? Якщо дуже грубо кажучи, це такі загальні збори, які відбуваються раз в півроку. Вони зазвичай чергові, вони відбуваються в різних містах України. Тобто останній зараз був в Києві, тому що він виборчий був, і у нас кожен конгрес, де відбуваються вибори, він відбувається в Києві. А далі конгрес їздить по містах, він вже був в Житомирі, у Львові, у Вінниці, в Дніпрі. В Івано-Франківську ще не було. Не було? Боже, Господи, це конгрес, на якому я вже був в команді. В Івано-Франківську. І ви з'їжджаєтесь, і ви 3 дні бачите зі своїми крутими друзями зі всієї країни, і зазвичай вони приїжджають не самі зі своїми делегаціями, і вони приїжджають показувати своє студентство іншому студентству. Ви там зазвичай ходите в органи місцевого самоврядування, в якісь локальні університети, їх досліджуєте, дивитесь, у вас є програма, до вас приїжджають представники органів державної влади, міністри, їхні заступники, якісь дуже класні люди. На останньому конгресі у нас був Притула і Ющенко. І Ющенко – це взагалі людина, яка дуже добре обізнана про Українську студентську лігу і горить ідеєю, і дуже тішиться. Ми дуже тішимось, коли ми можемо з Віктором Андрійовичем попрацювати, тому що його ідеї – це те, що дуже важливо зараз мати студентству, особливо про національну ідентичність і про якусь таку самобутність. Тому і на конгресах, забув додати, приймаються важливі рішення стосовно спілки, стосовно організації. Тобто це такий великий колегіальний орган, який приймає рішення, а як далі буде жити організація. Зміна статуту, будь ласка. Прийом повноправних членів, будь ласка. Position papers, тобто якісь документи, які ти маєш, як позиція організації, наприклад, правки, які в 22-му, 23-му і частково 24-му році були стосовно закону України про вищу освіту статті 40. Тобто треба було обговорити з Конгресом, а які їхні думки, і подати ці правки від нас. Там було цілий формат, це було в Дніпрі, коли там збиралися думки з різних сторін, і потім консолідовано подавався документ, що отут ми маємо це, а отут краще зробити оце. Тому конгрес спілки дуже раджу відвідати, якщо буде така можливість, тому що це фантастичне місце з дуже багатьма цікавими речами і з дуже гарним завжди рівнем організації. Мені б хотілося так сподіватися. Все, про що ви зараз почули, стало можливим завдяки реформі вищої освіти в Україні у 2014 році. Тоді, 6 вересня, набув чинності новий закон про вищу освіту, який започаткував надзвичайно важливі зміни у вищій освіті і наблизив українську освіту до європейського рівня. Новий закон, звісно ж, не залишився без критики. Нові зміни та практики запроваджувалися ще наступними роками. Тим не менше, реформу вищої освіти в Україні можна вважати однією з найбільш вдалих та успішних на сьогоднішній день. Зараз не будемо занурюватися в деталі, можна просто пригадати найбільш видимі та фундаментальні зміни. Наприклад, закон чітко закріплює, що ректори та декани університетів можуть обиратися на власні посади лише на 5 років та максимум на 2 терміни.
Саме внаслідок реформи вищої освіти тепер існує 5 освітньо-кваліфікаційних рівнів, серед яких добре вам відомі бакалавр, магістр, доктор філософії, його ще називають PhD на Заході, та інші. Також стає доступною академічна мобільність, яка дозволяє студентам та викладачам продовжувати навчання або викладати в іншому європейському ЗВО. Для цього ж була запроваджена кредитно-модульна система вимірювання навантаження. Це буквально ті самі кредити, про які ви могли чути, коли обирали дисципліни, які будете вивчати наступні декілька семестрів. Зрештою, наші університети набувають фінансової, академічної та господарської автономії. А щодо студентського самоврядування, його роль дуже сильно зросла. По-перше, ОСС отримують законодавчо закріплене фінансування в розмірі 0,5% від доходів університету. І ці кошти можуть бути витрачені на організацію заходів, на створення проєктів або для того, щоб придбати техніку, наприклад, камеру, ноутбук або щось подібне для органів студентського самоврядування, власне, для їхнього користування. По-друге, ОСС отримують реальні важелі впливу на навчальний процес. Вони тепер можуть вносити пропозиції до навчальних планів та впливати на обрання деканів і ректорів. До речі, жоден студент не може бути відрахований з університету без погодження цього рішення органами студентського самоврядування. Ну, слухай, зараз війна, багато хто поїхав, величезна кількість студентів на дистанційному навчанні, існує безліч інших турбот, окрім того, щоб подумати, як би мені слідкувати за тим, щоб права моїх одногрупників або мої права їх дотримувались, або щоб належним чином були оформлені ті чи інші документи. Ну, зараз значно більш складніше становище для цього. Що ти думаєш про це? Ну, бачиш, спочатку був ковід, потім війна. Як ти бачиш, як людина, яка з першого курсу в студсамоврядуванні, що змінили ці дві речі? Ковід, а потім війна. Всі на дистанційці, і хтось ще поїхав за кордон. Тут дуже важливо сказати, що я не бачив студентського самоврядування до ковіду. Тобто мені немає з чим порівнювати. Я прийшов на навчання, коли вже був ковід. Але от з цієї ретроперспективи, зараз дивлячись, там, пройшовши 6 років в ОСС, факультетського рівня, університетського і національного, я можу сказати, що ковід дуже присадив студентське самоврядування. Він всіх закрив свої такі комірчинки, в яких кожен закрився і зрозумів про те, що я от тут сиджу, і це найгірше, що може робити ковід або будь-яка там ізоляція. Це відрізання тебе від соціуму, і ти просто ховаєшся в своїх проблемах, в своїх якійсь метушні, і перестаєш думати глобально, мислити глобально. Тому що більш гнучкіші органи студентського самоврядування дуже швидко, от є такий дуже класний термін, резильєнтні, тобто стійкі. Вони дуже швидко адаптувалися, бо вони були, знову, вибачте, багато англійською, але вони були гнучкими, вони були флексибіліті мали. Вони раз, два, три змінили, почали там робити якісь квартирники в онлайні, онлайн-руханки. Ми не можемо зібратися всі разом. Супер, ми всі в Зумі почнемо о 9 ранку робити руханки зі всіх різних міст. І всі будемо з цього сміятися, тому що це прикольно і це смішно. І такі формати, це про креативне мислення, це тоді, коли ти бачиш проблему і ти маєш зрозуміти, що старий порядок світу вже не працює. І хтось має придумати новий порядок світу, хтось має придумати про те, а як ми будемо по-новому жити. І тут є такі класні приклади, лідери, які студентського самоврядування, прості студенти, які почали придумувати класні ідеї. І навіть повномасштабне вторгнення не приглушило органи студентського самоврядування, а радше, я би навіть сказав, підсилило їх. Як ти думаєш, чому? Ну, слухай, я згадав ті протести, які хтось називає картонковими, але я б їх так радше не називав. 12414. Там же ж всі були студенти. Ну і плюс існує... Давай поправку. Давай. Там не були всі студенти. Не всі, але більшість. Не більшість. Я думаю, що більшість. Більшість – це 50 плюс 1%. Це було дуже важливо розуміти. Студенти – це дуже чітка, визначена категорія. Це ті, хто здобувають освіту. Те, що там були молоді люди 23, 24, 25 і старших років, не робить їх студентами. Тому що вже декілька є соціологічних досліджень, які показали, що там 30-40% це була студентська молодь.
Але тут я не знецінюю того факту, що вони були рушіями. Розумієш? Тобто це все ще були така дуже велика сила. Ну, це все одно ті люди, які мали, які навчалися або мали освіту. І от, Або вийшли зі студентського самоврядування. Так, або вийшли зі студентського самоврядування. Це правда. Да. Цей кейс дуже класно показав про те, що коли порушується суспільний договір, бо всі, зазвичай, добре, всі не можна говорити, як зазвичай сприймають більшість молоді. Те, що вони молоді, да? Чувак з рюкзаком, з навушниками йде Чувак, метро. йому байдуже, в нього своє життя, він ходить на тусовки, не знаю, або сидить вдома, гуляє, там, грає в ігри і так далі, тому подібне. Але реальність трошки інша. Бо молодь зараз трошки інша. І оцей процес глобалізації, повномасштабного вторгнення зробили дуже багато цікавих речей з українською молоддю. Чому я запитав питання, чому воно могло підсилити органи студентського самоврядування? Тому що в першу чергу підвищилися показники свідомості і ідентичності. А я вступила на перший курс у 22-му році. Це, буквально вже менше трошки року пройшло з повномасштабного вторгнення. Але, я не знала про що це таке студентське самоврядування. Я і навіть близько не знала про шкільне. Не знаю чому, просто не знала. Нас таким наче й не займалися особливо. Тому, для мене це було щось вау, що студенти роблять. Це дуже сильно змінилося, якщо порівняти, то прям, в мене інше розуміння взагалі, як це все має бути. Просто як мінімум, тоді в нас було, щось, що можна онлайн, але було дуже мало заходів з безпекової ситуації. Прям реально, ми прям боялися все. У нас було дистанційне навчання, повністю, майже, або один раз на тиждень, це максимум. Хоча, мені здається, повністю, дистанційка, студентів не було взагалі по коридорах, навіть близько, ти коли приїжджаєш в університет, ти тоді такий, вау, я приїхав в університет, і нам нікого немає студентів взагалі. Просто це вже вважалося якась, я не знаю, привілегія, що ти в університеті просто прийшов. А зараз, ми постійно ходимо на парах, бачимо дуже багато студентів. І, слава Богу, безпекова ситуація наразі вже набагато краще. Бо якщо говорити ще про те, коли я була віце-президенткою, ми вперше пробували робити очне ЗОМЯ, і ми не знали, як це робити. Ми не знали, як робити ОМЯ, ми не знали, як робити Greenwich Improve Fest. Ми не знали, як взагалі робити масштабні заходи. Ми це пробували, і зараз трошки вже є якісь сценарії, розумієш, треба робити, дедлайни, якісь. Я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. У нас був захід студоснова, там, де ми зібрали члени студентського самоврядування різних факультетів, на яких ми розповідали, що таке студентське самоврядування, були певні лекції, було про базу, основу, ґрунт, фундамент, що таке студентське самоврядування, документація, яка є, було про фандрейзинг, де взяти гроші на проєкти, було про медійку, як правильно вести соцмережі, щоб студенти бачили вашу роботу, і ще щось. І ще останнім пунктом, мені здається, був не тренінг, а практична річ про... Зараз... вони зробили свої проєкти, так би мовити. Там в когось кінофестиваль, в когось це, вони все зробили на плакатах, розмалювали і ми запартнерились під час цього із Art Coffee. Art Coffee просто не знаходиться недалеко від нашого університету, тому ми вирішили, що ми можемо їм написати, зустрітися. Нам дали спеціально такі сертифікати для переможців. Сума на 300 гривень, 200, попити кави, ще на 500, мені здається, також було. І ми їх тоді змогли умовно розіграти тих, кого проєкт виграв. Але в нас так сталося, що в нас всі вийшли переможцями. Розкажи, чим ти найбільше пишаєшся з того, що ти організував або був долучений до організації, або це не обов'язково має бути щось одне. Угу. Розкажи про найбільш яскраві приклади заходів або тренінгів. Тренінги – це скучно, це занадто мало. Дивись, перше, чим я дуже пишаюся, і
без, там, знаєш, без контраргументно можу сказати про те, що запуск проєктного підходу на своєму факультетському рівні в 23-му році це було найгеніальніше рішення, яке я міг зробити в той момент. Чому? Тому що повномасштабне вторгнення, наше студентське самоврядування, воно провисає, і мають з'явитися нові ідеї до організаційної діяльності інституцій. Маючи досвід як проєктника, і працюючи вже в цій сфері 3-4 роки з того моменту, я розумів, що треба вдихнути нове життя до цієї інституції, свого факультетського рівня, малюсінького, та 1800 студентів. І побудувати оцю всю велику матрицю, як ця організація має працювати по-новому. Тоді ми з командою сіли, поговорили, ми заклали і ціннісні основи нашої взаємодії і роботи. Тобто ми подивилися тверезо на те, чим ми займалися, і на те, чим ми маємо займатися для того, щоб залучати наших студентів. Ми запустили, якщо дуже коротко, проєктний підхід базується на тому, що ти всю свою діяльність, майже всі свої процеси, які ти можеш, ти переводиш в проекти короткострокові, тобто спринтові. І там вже ти працюєш не за waterfall, тобто це такі якісь великі, здорові, масштабні проекти, а ти робиш якісь набагато менші, але дуже точковіші і дуже зрозуміліші проекти, як за Agile. Тобто у нас одразу система департаментів перезапустилася. Тобто департаменти зрозуміли, що вони можуть паралельно робити декілька подій, що вони можуть розширюватися. У нас почалися дослідження думок студентів, у нас почалися стратегічні сесії, у нас почалося відслідковування повністю всього матеріалу. Цей весь підхід, він сукупно підняв дуже класну діяльність нашого студентського самоврядування, тому що люди почали відслідковувати свій результат, вони почали його швидко бачити, вони почали довгостроковий термін планувати свої проекти. Тобто в мене я вже давно не в студентському самоврядуванні факультету, з 2024 року, чи 2023, я не пам'ятаю. Коротше, умовно, вже другий рік, напевно, пішов. Але до сих пір я знаю, що ця система, вона працює дуже сильно, і в тебе на тиждень може бути 3-4 події. А це факультет. Там ті змагання, той квартирник, той робить майндгейм, той літературний клуб, спікінг клаб, змагання з волейболу, водна прогулянка на сапах, і студенти повністю залучені. В нас в піковий період в студентському самоврядуванні було 550 людей. 550 людей – це офігеть, яке підприємство, яке дуже велике. І вони всі синхронізовано працювали, тому що система була побудована. Це раз. Декілька інших проєктів. Перше, я дуже пишаюся своїми записаними подкастами про наш університет з кожним головою студентського самоврядування, кожного структурного підрозділу, навіть 2 воєнізованих. Тобто у нас в університеті є військовий інститут і управління державної охорони. І з ними 2 ми теж записали подкасти, доволі професійні, які були орієнтовані на 2 цільові аудиторії – абітурієнти і наші студенти. Тому що ми планомірно піднімали тему, а як працює студентське самоврядування на цьому підрозділі для студентів. А для абітурієнтів це шлях подивитися, які спеціальності є, а які особливості. Наприклад, ти не знаєш, чому всі дуже люблять мармуровий туалет в Інституті міжнародних відносин. Ті, хто подивився наш подкаст, вони теж це знають. Або чому на одному з підрозділів люблять котів, і це навіть є їхнім маскотом. І звідки він взагалі взявся. Тому це такий великий масштабний проєкт, який тривав 3 місяці. І, напевно, третій, і цей найсвіжіший проєкт, який був, який я дуже сильно люблю, бо він був виїзним. Це Академія розвитку органів студентського самоврядування. Знаменитий проєкт, який насправді був дуже важливим для мене особисто, тому що я хотів привідкрити з тогочасною командою студентського самоврядування університету двері Шевченкового університету до інших студентських самоврядувань. Ми це провели в Канівському природному заповіднику. Я відповідав безпосередньо за програму інтеграційну і напрацювання, які мали робити. І ми звезли десь 30 органів студентського самоврядування, плюс команда самоврядування КНУ, деякі представники локальних підрозділів і інших органів. І це був для мене дуже важливий проєкт, тому що він одночасно для мене поставив крапку і в студсамоврядуванні Київського національного університету, прикінцево, тому що я вже виріс десь з нього. І так само я десь розумію, що зробив важливу річ, показав Шевченків університет
з людяної сторони, а не з формальної організаційної. Типу, дивіться, які ми. Органи студентського самоврядування відкривають величезні можливості перед тими, хто вирішує долучитися до них та проявляє реальний інтерес у тому, щоб втілювати власноруч зміни, в тому числі політичні. Але водночас у роботі ОСС можуть виникати проблеми чи то перешкоди, які заважають розвитку студентського активізму. Що заважає органам студентського самоврядування? Перше, і дуже часто самі органи студентського самоврядування. Тобто, коли ми закриваємося в наших мушлях, коли ми закриваємося і не виходимо до зовнішнього світу, до студентів, котрі є просто в університеті або на факультеті. Розумієш? Пастка кожного органу студентського самоврядування – це думати про те, що про тебе знають всі студенти, тому що про тебе знають всі свої друзі. Але ні, коли ти виходиш в поле до звичайного студента і говориш про те, що привіт, я там перший заступник або я голова студентського самоврядування, вони такі, що таке студентське самоврядування? Ми повертаємося до самого початку. Друге – це використання студентського самоврядування як політичної сили і політичної наживи. На жаль, історія бачила і буде, скоріш за все, бачити дуже багато кейсів, коли органи студентського самоврядування, як інституції або студентство в цілому, використовують для досягнення своїх політичних цілей або для зароблення своїх політичних балів. Хочемо заробити політичний бал на виборах, зроби, будь ласка, щось зі студентами. І от такі приклади, але вони довго не живуть, тому що там немає інституційності, там немає ціннісної основи, там немає системи. Ти можеш пробувати її крутити скільки не хочеш, але вона рано чи пізно просто розвалиться, тому що і студентське самоврядування – це ж, знаєш, такі постійні кола, де в тебе змінюються студенти кожного року. 4 роки, вважай, в тебе вже немає тих студентів, котрі були в студсамоврядуванні. Тільки одиниці, які йдуть на магістратуру, але в магістратурі в більшості слабко долучаються до органів студентського самоврядування. Власне. І третє – це неусвідомлення самими студентами і органами студентського самоврядування свого неймовірно шаленого потенціалу. Чому? Тому що органи студентського самоврядування – це, напевно, єдина інституція громадянського суспільства, інститут студентського самоврядування, який має закріплене державне фінансування. Не державне, університетське, але закріплене в законі. ГОшка, БОшка створюється, ГСка створюється, без різниці. У них є фінансування, передбачене законом? Немає. А орган студентського самоврядування за законом має мати 0,5%, не менше як, 0,5% від загальних надходжень університету. Тобто те, що університет заробив. І це, ти розумієш, наскільки це велика сила? В Україні десь 700 тисяч студентів, 800, грубо кажучи, будемо мати, бо в минулому році була статистика від ЄДЕБа, що їх 1 мільйон. І у тебе є 1 мільйон людей, з якими можна працювати, і якби кожен з цих мільйонів хоч один раз долучився до органу студентського самоврядування, хоч на одну подію, ви усвідомлюєш, який масштаб може статися в країні? На завершення лише хочеться сказати, що студентське самоврядування передусім дає дуже корисний досвід для молодого покоління в тому, щоб відстоювати власні права та захищати власні інтереси у демократичний спосіб. Тобто участь в органах студентського самоврядування готує молодь до участі в суспільно-політичних процесах. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте йому лайк або дизлайк, залишайте коментарі, дайте знати, наскільки вам було цікаво його дивитись, що варто було розкрити детальніше, та, можливо, поділіться в коментарях власним досвідом у студентському самоврядуванні. На цьому все. Бережіть себе, донатьте на сили оборони та будьте активною частиною громадянського суспільства.